Дмитрий, вітаю всіх. Нагадую, що з програмою ви можете ознайомитися у нас на сайті та на сторінці Facebook. І ми вже зараз починаємо наш перший прес-брифінг. Парламентські вибори заплановані 26 жовтня цього року наближаються. Рух «Чесно» проаналізував кандидатів у народні депутати, які будуть балотуватися на цих дострокових парламентських виборах. І зараз вже готовий презентувати нам результати попереднього аналізу кандидатів і готовий назвати прізвища найнебезпечніших народних обранців з усіх політичних сил, які голосували за диктаторські закони 16 січня та були фігурантами гучних антикорупційних розслідувань. Презентувати результати досліджень буде Інна Борзило, громадська організація «Центр UA», та Тарас Шевченко, Інститут медіаправа. Прошу вас, колеги. Доброго дня, шановні колеги. Ми б вже були раді проаналізувати всіх кандидатів, як нас представили, але насправді ми сьогодні презентуємо лише попередній результат аналізу тих кандидатів, які вже є офіційно зареєстрованими і дані про них розміщені на Центральній виборчій комісії, а так само тих, хто публічно оголосив про свій намір балотуватися, проте процедура їх реєстрації офіційно ще не завершена. Тому сьогоднішні дані, які ми мушені сьогодні презентувати для того, щоб вплинути на якість кандидатів, ми презентуємо як попередні дані, і остаточні дані ще буде змінено. Отже, що ми проаналізували станом на 20 вересня? Ми проаналізували кандидатів на так зване для того, щоб виявити так звану категорію небезпечних кандидатів. Що рух «Чесно» вкладає в це значення? В чому їх загроза? Ми переконані, що депутати восьмого скликання, наступного скликання, не мають бути залучені до корупційних справ. Тому ми аналізуємо публічні дані журналістських розслідувань і виявляємо фігурантів антикорупційних розслідувань, які зараз балотуються як самовисуванці або за підтримки певних політичних сил. Так само ми проаналізували тих кандидатів, які своїм голосом 16 січня підтримали закон Колісниченка, Олійника, так звані диктаторські закони, які, на нашу думку, не мають права висуватися до наступного парламенту. Але тут дещо ширший дискурс, окрім просто названих цифр. Сьогодні ми виходимо з відкритою заявою і зверненням до всіх лідерів політичних сил. Після Революції Гідності в суспільстві існує шалений запит на очищення, на люстрацію. За різними критеріями різні громадські середовища їх пропонують. Наша теза, наша вимога до політичних сил – очиститись, переглянути свої списки і тих, кого вони підтримують в мажоритарних округи, на предмет моніторингу громадського та позбутися принаймні тих, хто є найбільш одіозним на їх думку та на думку суспільства. Ми розуміємо, що відповідальність за те, яким буде наступний парламент, яким будуть його рішення, як він вирішить військовий конфлікт на сході України, як він витягне нас з економічної кризи, залежить саме на тих людях, які потраплять до парламенту наступного скликання. І відповідальність за тих людей, яких за собою ведуть до парламенту, лежить безумовно на політичних лідерах. Тому ми сьогодні закликаємо вас переглянути ці результати моніторингу. Ще преамбула. Ми свідомо, рух «Чесно» зараз не презентує якісь рейтинги найбільш одіозних політичних сил чи рейтинги найбільш недоброчесних партій. Це неможливо зробити з абсолютно об'єктивних причин. Яка історія питання? Ви знаєте, що рух «Чесно» аналізує доброчесність кандидатів ще з 2011 року, які претендували до чинного парламенту. І тоді ми зрозуміли, що часто з публічних джерел дуже важко довести очевидні, здавалося б, для всіх зловживання і корупційні дії дуже одіозних політиків. Це просто неможливо, тому що інтернет дуже гарно зачищається, тому що цілими архівами спалюють журналістські розслідування разом із випуском цієї газети за всі роки і так далі, і тому подібне. Крім того, дуже важко визначити, хто є найбільш одіозним. Наприклад, інколи, і з нашого додатку до релізу, ви побачите прізвища різних людей, одна людина за своєю шкодою для бюджету країни, для майбутнього країни, часто дорівнює 10 політикам, які задіяні в певних порушеннях, проте їх вага неспівставна. Це дуже суб'єктивна оцінка, тому ми виносимо її для того, щоб журналісти продовжили свої розслідування, щоб партії звернули на цих увагу, а головне, щоб громадськість почала
дискурс в округах, скоріше навіть не почала, а ми підтримуємо просто їх дискурс щодо висуванців саме цим фактажем. І вони робили свої висновки, хто гідний того, щоб потрапити до наступного парламенту, а хто ні. Отже, в наших матеріалах, які ми сьогодні розповсюджуємо, ми презентуємо результати попереднього аналізу. І загалом слід зазначити, що ми знайшли приблизно 78 кандидатів, які є фігурантами гучних антикорупційних розслідувань. Наголошую, це за тими прізвищами, які нам вдалося поки що оцінювати, як ті, що мають намір балотуватися до парламенту. Дані не остаточні. Центральна виборча комісія суттєво відстає від свого графіку і не надає ще всіх даних. Тому ми знайшли щонайменше 48 фігурантів антикорупційних розслідувань, з них 31 – самовисуванець і 47 кандидатів підтримані в партійних списках або в мажоритарних округах тими чи іншими партіями. Так само щонайменше 55 людей, які голосували за так звані диктаторські закони 16 січня, знову хочуть потрапити до парламенту, знову хочуть підіймати руку, не думаючи за що, або навпаки, зважаючи ці ризики допустимими для майбутнього країни. Ми ж вважаємо це недопустимим. Так само, тут я хочу передати, скажімо, привернути вашу увагу більш до додатку з посиланнями на ті першоджерела журналістських розслідувань щодо фігуранта з кожної політичної сили. Які дії ми вважаємо такими, що мають ознаку причетності до корупційних дій, ви можете прослідкувати в додатку до цього прес-релізу, самі оцінити прізвища тих людей, які туди потрапили, наголошую, аналіз попередній. Ви знайдете там, в тому числі, хочу наголосити, прізвища лідерів деяких політичних сил. Зокрема, це і Юлія Тимошенко, і Юрій Луценко, і Олег Тягнебок, і Сергій Тігіпко, які зараз очолюють прохідні політичні сили, більш-менш за статистикою прохідні до парламенту. Вони є фігурантами різних журналістських матеріалів, в тому числі і антикорупційних, в тому числі і інших зловживань, які їм приписують. Водночас ми розуміємо, що це дуже контроверсійні фігури, оцінювати їх важко через те, що дехто з них зазнав свого часу і політичних переслідувань, і які з цих матеріалів є дійсно об'єктивними, а які є наслідками переслідування попередньому режиму, це встановлювати органам правосуддя не руху чесно. Ми лише піддаємо огласу ці дані і привертаємо до них уваги. Але те, з чим ми не можемо зміритися, це політичні сили, тим паче ті, хто стояв на Майдані, які говорили, що в жодному разі не будуть вести за собою голосувальників за диктатуру тим, що зараз відбувається щодо цього питання. І я б хотіла передати слово своєму колезі, учаснику руху ЧЕСО Тарасу Шевченка, який як фаховий юрист зможе нам розказати, хто ж веде, в чому, власне, був ризик тих законів і хто потенційно має таких загрозливих кандидатів в своїх списках. Дякую, Інна. Отже, ще раз хочу сказати, що рух ЧЕСНО закликає зняти найбільш небезпечних кандидатів, очистити свої списки і, власне, демонструвати нові підходи до нової якості української політики. Як сказала Інна, рух ЧЕСНО проаналізував поки що лише ті дані, які є доступними на цей момент, оскільки реєстрація триває, остаточних списків немає, тому і не можна поки що говорити, що є якась остаточна статистика, в кого є більше чи менше порушників. Але за тими даними, які ми маємо на сьогодні, особливо привертаючи увагу до законів голосування за закони 16 січня, ми маємо 55 чинних депутатів, які голосували за диктаторські закони і зараз хочуть балотуватися до Верховної Ради. Я думаю, ця цифра суттєво зросте, оскільки більшість з цих людей, розуміючи складність балотування по спискам та, очевидно, отримуючи відмову від багатьох партій, вони йдуть саме висуванцями. Оскільки реєстрація триває, то й очікуємо, що кількість збільшиться. Чому рух ЧЕСНО взяв одним із критеріїв невідповідності саме голосування за ці закони? Тобто, власне, ми дивимося на два критерії. Або наявність
повідомлень про те, що людина була причетна до корупції. При цьому, як юрист, хочу звернути увагу, що ми в тих роздатках, які ви отримуєте, лише надаємо лінки, посилання на попередні дослідження. Ми хочемо, зокрема, щоб громадяни мали можливість ознайомитися з тими текстами, які були написані, і зробити свої висновки, якщо все-таки кандидати залишаться такими на час виборів. Стосовно диктаторських законів, тобто той другий фактор, ми оцінюємо, що закони 16 січня були одним із найбільш кричущих фактів порушення прав людини в Україні. І сам текст законів, тобто зміст, коли запроваджувалась кримінальна відповідальність за наклеп, кримінальна відповідальність за екстремістські дії, які ніяк не були визначені, це могло бути що завгодно, наприклад, наявність шин в багажнику чи заправлення бензину в каністру, а не в бак. Це було обмеження суттєво діяльності політичних партій, громадських організацій, які всі мали ставати іноземними агентами, якщо отримали бодай $1 за кордоном. Це були перешкоди, які передбачалися на виборах народних депутатів, на виборах президента, зокрема з недопущення провідних кандидатів, щоб вони могли зареєструватися і так далі. Закони приймалися без голосування, підняттям рук, без підрахунку. Всі ви це добре пам'ятаєте. Тому, на нашу думку, цей факт є таким собі люстраційним фактором в українській політиці. Люди, чиї голоси були під законами 16 січня, не повинні знову повернутися в парламент, не повинні знову повернутися в політику. До цифр і до того, хто безпосередньо в цих списках. У вас є додаток, в якому включені, власне, за партійною ознакою ці депутати, які голосували за закони 16 січня. Найбільше їх в комуністичній партії, що зрозуміло, це і Семененко, і Мартинюк, Цибенко, Алєксєєв, Гордієнко, Мармазов та інші. Власне, 12 осіб в списках комуністичної партії Рух чесно знайшов з тих, хто голосували за диктаторські закони. На другому місці Сильна Україна, яка частково є спадкоємцем партії регіонів, тобто ті депутати, які були в партії регіонів і голосували, вони частково потрапили до Сильної України. Це і Сергій Тігіпко, Світлана Фабрикант, Лариса Мельничук, Олександр Волков та інші. Список ми вам роздали. Всього, відповідно, від Сильної України, це 9 чинних депутатів, які ми знайшли в списках, що голосували за закони, і ми закликаємо очиститись і виключити цих депутатів із списків. Найбільше це самовисуванці. Як я сказав, депутати, розуміючи складність голосування по спискам, йдуть самовисуванцями, але ми так само підозрюємо, що по частині самовисуванців вони мають політичну підтримку від тих чи інших партій. Рух «Чесно» буде ще детальніше аналізувати картину, коли вона буде трошки яснішою зареєструються всі кандидати, оскільки на сьогодні вже є чіткі підозри, що окремі кандидати проти них від провідних партій висуваються завідомо слабкі, завідомо непрохідні особи для того, щоб сприяти цим кандидатам бути лідерами виборчих перегонів. Тобто там, де неможлива публічна підтримка, ми бачимо картину непублічної підтримки через невисунення сильних кандидатів на округ. Тобто через свідоме, на нашу думку, висунення непрохідних кандидатів. Тобто серед самовисуванців великий список – Грушевський, Струк, Мошельник, Ільюк, Жук, Гержов, Ківалов, Клімов та інші. Рух «Чесно» вважає, що ті депутати, які голосували за закони 16 січня, не гідні балотуватись до Верховної Ради і не гідні бути депутатами. Окремо хочу сказати про потенційного кандидата Владислава Трошенко. Ми включили його до списку від блоку Петра Порошенка, оскільки на даний момент на з'їзді партії пролунало, що цього кандидата буде підтримувати блок Петра Порошенка. На сьогоднішній момент якби офіційної інформації про реєстрацію немає, але оскільки була попередня інформація, ми включили свідомо для того, щоб ще раз привернути увагу блоку Петра Порошенка, що висунення будь-яких кандидатів, які голосували за закони 16 січня, з точки зору громадського руху «Чесно», з точки зору громадських організацій, є неприпустимим. Крім того, якщо можна, підсумую. Крім того, ми пам'ятаємо про чисельні заяви
пана президента про те, що в його списках і серед кандидатів, яких підтримує його політична сила, в жодному разі не буде тих, хто підтримав диктатуру. Ми сподіваємось, що блок Петра Порошенка почує цей сигнал. Так само, підсумовуючи сьогоднішні результати перед тим, як ми перейдемо до запитань, ми хочемо, щоб цей сигнал попереднього аналізу всіх кандидатів почули абсолютно всі політичні сили. Ще не пізно позбутися цього баласту старої системи. Ще не пізно викинути дійсно свої обіцянки і йти з новими людьми, з новими намірами, з чистою совістю та задекларованими доходами до наступного парламенту. Ще не пізно виключити цих кандидатів зі своїх списків. Це можливо. Тоді просто їх місце в списку залишається вакантним і, відповідно, при розділенні мандату до парламенту проходять наступні кандидати. Це все ще можливо. Головне, що це відповідає запиту суспільства. Отже, ми хочемо сказати, над чим ми продовжуємо роботу. Рух «Чесно» презентує, безумовно, повний аналіз кандидатів після того, як завершить ЦВК свою реєстрацію кандидатів і оголосить остаточний список. Крім того, що ми аналізуємо фігурантів антикорупційних розслідувань та голосувальників за 16 січня і виокремлюємо їх як небезпечних кандидатів, ви знаєте, що фокус наш під час цієї кампанії – це фінансова прозорість. Тому ми обов'язково назвемо, попри вимоги закону, яка політична сила спроможеться надати нам повні майнові декларації своїх кандидатів, кому нема чого приховувати, хто нам надасть автобіографії кандидатів, які наразі також не є доступними для виборців, так само, як і декларації, хто зможе прозвітувати про те, хто їх політичними спонсорами для участі у передвиборчій кампанії. Це надзвичайно важливий момент, тому що за чинним законодавством нам бракує страшезно фінансової прозорості політичних фінансів, свого часу не вистачило політичної волі 6-му скликанню до цього, щоб ухвалити відповідні зміни до закону, тому ми маємо цю недосконалу систему і ті вимоги абсолютно елементарні, як декларація, як фінансовий звіт партії за попередній рік або проміжний звіт партії, вони все ще лишаються на розсуд політиків, чи готові вони це відкрити, чи ні. Я дякую вам за увагу і якщо є питання, ми готові на них відповісти. Я впевнена, що в нас є питання. Якщо можна, я розпочну. У мене питання до пана Тараса. От я дивлюся на список, так, додаток один, список небезпечних кандидатів. І серед нього є багато таких, ну, навіть звучних імен. Я бачу тут на першій сторінці Юлію Володимирівну. І посилання є на «Українську правду». От у мене питання до вас, як до юриста. Наскільки от ці підстави можна вважати достатніми? Також результати журналістського розслідування для того, щоб включати людину до переліку небезпечних кандидатів і кликати там за неї голосувати чи не голосувати. І друге питання тоді, як ви збираєтеся давати тоді цьому рух? Тому що я розумію, якщо людина залучена в антикорупційний скандал, так, то повинно бути там провадження по ній, розслідування. От ваші дії і, знову ж таки, наскільки підстави ці є достатньо? Дякую за питання. Юридичної точки зору. Ми ці питання розглядали і під час виборчої кампанії 2012 року. Я хочу звернути увагу, що ми в даному дослідженні лише вказуємо на те, що неодноразово по тим чи іншим кандидатам в засобах масової інформації лунали звинувачення в корупції. Якщо ми не будемо включати певних кандидатів лише з огляду на те, що вони стояли на Майдані з правильної сторони, чи входять до партії, які там нам, можливо, симпатичні, це буде необ'єктивно. Тому так, ми розуміємо, що до будь-якого списку, до будь-яких осіб будуть запитання. Але ми хочемо залишатися на принципі, що якщо про людину в засобах масової інформації, які одним із демонструють одні з найкращих стандартів журналістських дорозслідувань, зокрема і «Українська правда», є згадки про тих чи інших політиків, ці політики будуть фігурувати в списках. Наша мета, в першу чергу, донести до виборців інформацію про те, що писали про політиків. Виборець буде в кінці кінців робити свої висновки. На цьому етапі, який є первинним до завершення реєстрації, ми також передаємо це, звичайно, до партії. Але навіть на цьому етапі ми обговорювали питання, якщо ми зараз звертаємось до партії, чи нам прибирати перших номерів чи лідерів партії. І колегіально вирішили, що ні. З точки зору об'єктивності, навіть на цьому етапі, якщо така інформація була, ми її залишаємо в наших списках. Впровадження. Ще друге було питання. Стосовно того, чи це тягне за собою якісь вимоги про кримінальні розслідування, чи ще щось.
Кримінально-процесуальний кодекс завжди містив підстави для розслідувань, це повідомлення в засобах масової інформації. Але це виключно справа правоохоронних органів, і ми не збираємося підміняти собою їхні функції. Ми, говорячи про те, що кандидати є небезпечними, робимо свої оціночні судження. Тобто ми оцінюємо, що з точки зору наших критеріїв, які є чіткими і оголошеними наперед, кандидати, про яких повідомляли в своїх журналістських розслідуваннях провідні українські журналісти, зокрема з «Української правди», «Дзеркала тиждень», з наших грошей, свідомо, Transparency International, що це створює достатні ризики, щоб ми включили цих осіб до переліку небезпечних кандидатів, як зазначено в додатку номер 1. Ми не є судовими інстанціями, ми не стверджуємо, що вони корупціонери, ми не стверджуємо, що вони винні в тому, про що говорилось. Але ми, як певні дзвіночки, сигналізуємо, що тут потенційно є питання. Це також і матеріали для журналістів, а в тому числі для критики потенційної нас, що ми несправедливо когось включили. Але це теж, або забули включити. Це теж добре, якщо буде громадська дискусія, журналістська дискусія навколо всіх цих кандидатів. Дякую. Новина Украина. Насчет все-таки правил отбора, да, непонятно, почему Олеся Довгого здесь нет, или Виктора Балоги, который со всей своей семьей и миллиардами снова идет в Раду. Ну и еще там я могу продолжать список, поэтому действительно непонятны ваши критерии отбора. Це правильні питання, які у вас виникають насправді, тому ми і кажемо, що ці дані попередні. За нашою оцінкою, не було достатньо вагомих розслідувань ще, які ми включили станом на сьогодні. Я певна, що ці і вся родина Балогів з трьох кандидатів і так далі, і тому подібне, суттєво поповнять наш список фінального дослідження. Більше того, ми створимо профілі на сайті, де дамо вижимки з цих розслідувань і пояснимо, в чому ж суть зловживань або звинувачення, або суті журналістських розслідувань, для того, щоб виборцю було простіше розібратися. Тому що дійсно, як я вже казала, про багатьох дуже одіозних і людей, які є скандальними, дуже важко знайти, скажімо так, стандартно виважений журналістський матеріал, який би був не зливом, не звинуваченням, який би містив аргументи і факти, щоб його вважати підставою для включення до цієї бази. База буде розширена, це дані попереднього дослідження. Ми відштовхувались від графіку Центральної виборчої комісії, які суттєво зараз сувається, і ЦВК мав надати там публікувати списки фінальні 30-го числа, але наразі зараз невідомо, що навіть списки висуванців за списками політичних партій. Тому я думаю, що дослідження руху «Чесно» ми готові будемо презентувати після 10 жовтня, для того, щоб було достатньо часу на поширення інформації для усвідомленого голосування виборців, власне, в усій Україні, тому що ми маємо там свою мережу активістів, і запит на інформацію такого роду, безумовно, є всюди. Чи є ще запитання? Дозвольте додати, я хочу звернути увагу, Довгий, наскільки розумію, мажоритарник, так? А Балоги теж. Більше того, Балоги також самовисуванці, а цей додаток – це висуванці від політичних партій. Ні, це голосувальники. Ви дивитесь зараз додаток, який вказує... Дивіться, саме висуванці – це в додатку номер 2. Ті, що голосували за закони 16 січня. Олесь Довгий не голосував за закони 16 січня, тому логічно... Дозвольте, я дам відповідь на ваше питання. В списку номер 2 самовисуванці лише в категорії тих, хто голосували за закони 16 січня. В списку номер 1 – представники виключно партій. Самовисуванців тут немає. Причина є в тому, тому що на цей момент ми звертаємося в першу чергу до партій, щоб вплинути на їхні списки, допоки це ще є можливо. Звертатися до самовисуванця «не висувайся» на цьому етапі особливого резону немає. Крім того, виключно з міркувань часу проопрацювати всіх самовисуванців на цей момент фізично не було можливості. Ми навмисно зробили прес-конференцію раніше, щоб дати проміжні дані в першу чергу до партії, тому що це в першу чергу заклик є до партії. При аналізі самовисуванців, і ще зверну увагу, що значною мірою посилання є на чеснометр, тобто на нашу роботу в 2012 році, бо ці дані вже є на сайті, вони зафіксовані, хоча значною мірою ті посилання, які були активними у 2012 році,
2015 році вони вже зникли. І доводилось перешукувати в інших джерелах, чи знаходити копії і так далі. Але по самовисуванцям ви абсолютно резонно піднімаєте питання. Це їхній аналіз буде пізніше. На цей момент зробити його якісно в ці часові рамки було неможливо. Тарас, я так розумію, що просто треба дійсно дуже величезну роботу провести, великий масив інформації наявної, так, проаналізувати тут. Чи збираєтесь ви залучати громадськість? Чи є якийсь створений ресурс, куди громадськість могла би, от вона побачила, так, там, журналістське розслідування на одному з ресурсів, якому ви довіряєте, так, і вона з вами поділилася для того, щоб полегшити цей процес і нікого не забути? Бо я пам'ятаю, що дійсно по пану Довгому, ну, дуже багато було інформації. Буде. Звичайно, рух чесно завжди приймав інформацію ззовні, тобто на сайті є можливість написати інформацію, є вказана адреса. Разом з тим, ми звертаємо увагу, що вся інформація, незалежно від того, чи ми її знайшли самі аналітики руху чесно, чи про неї написали, вона проходить юридичну перевірку. Тобто, якщо це сумнівні джерела, якщо це сайти, на яких пишуть все, що завгодно, це не пройде юридичну перевірку. Минулі виборчі кампанії 2012 року були неодноразові питання, що ось про цю ж людину всі знають, але якщо юристи не бачать достатньої якби достовірності чи достатньо надійного джерела, ми, на жаль, вилучаємо цю інформацію. По названим вами прізвищам, я думаю, джерел буде достатньо для того, щоб її включити, але наперед оцінок давати не будемо. Ця секція на сайті з'явиться також у жовтні. Це буде продовження чеснометру з кандидатами до парламенту 2014 року. І, як кажуть, якщо ми чогось не знайшли або не включили, то ми будемо сподіватися, що дискус про цих місцевих царьків або людей, які балотуються в округах і мають свої власні регіональні маленькі межигір'я. І про них просто не пишуть великі ЗМІ, але на місцях всі знають, що ці люди є недоброчесними. Ми сподіваємось, що навіть цього дискурсу після Революції Гідності в суспільству буде достатньо, щоб зробити правильний вибір і не підтримати таких одіозних людей. У нас ще є одне запитання з кінця залу. Я одне речення хочу додати. Якщо рух чесно не включив когось з кандидатів до списку негідників, це ще не означає, що це хороша людина. Ми на жаль, про багатьох просто не знайшли інформацію. І багато є нових людей, які не особливо публічно фігурували, тому журналісти ніколи по ним не копали, але я впевнений, що по ним дослідження будуть з'являтися вже потім, коли їх висунуть чи коли вони стануть депутатами. Ірина Шевченко-Ліга, в мене знову ж таки питання по тих, хто не увійшов у списки. Я не бачу другого номера списку ГІПКа пана Хорошковського. Здається, по ньому досліджень було більше, ніж достатньо для того, щоб ви могли опрацювати ці матеріали. Ну, на жаль, на сайті в принципі, на сайті ЦВК ще немає списку офіційного сильної України, тому дуже відштовхувалися від публічних даних. І на той момент дійсно на пана Хорошковського, Тарас зараз мене поправить, ну, мабуть, це була персоналія, яку ми не пропустили через недостатню підстав для цього розслідування. Ми собі зафіксували це. Так само пояснювали вже причину через брак офіційних даних та недостатність часу для збору більш достовірних. Я дивлюсь по спискам сильної України. Вся інформація, яка є, це посилання на чеснометр, тобто це чинні депутати. Дякуємо за вказівку. Ми розглянемо і потенційно ця інформація може змінитися вже через день-два чи навіть сьогодні. Швидше причина – це брак часу і необхідність пошвидше повідомити хоча б попередні дані. Тобто дані є попередніми. І більшою мірою, як я сказав, вони базуються на чеснометрі 2012 року, оскільки від часу, коли з'явилися ці списки, можливості проаналізувати сотні кандидатів ретельно були обмежені. Ще є час на одне запитання, якщо можна коротко. Священник Української православної церкви Київського патріархату Василь Курус. Дозвольте вас спитати. Це думка і взагалі всього українського народу. Чому розділилася Батьківщина? Чи вони спеціально розділилися, щоб взяти більшість, ну, щоб пройшов і Народний фронт, і Батьківщина, і щоб далі не влучилися так, як за часів Віктора Ющенка, щоб далі не було тої боротьби, розумієте? Скажіть, будь ласка. Я дуже дякую за ваше запитання.
але це не є в компетентності руху «Чесно» давати оцінку тим чи іншим політичним діям партії. І це дуже слушне запитання до самих представників цих політичних сил, які декларували свою єдність, але ухвалили стратегію йти отакими командами на вибори. Я б його хотіла, щоб і весь український народ, і ви ставили це запитання політикам і взагалі більше вимагали підзвітності і прозорості самих політичних сил, щоб вони давали оцінку і причини своїх дій. А ще раз наголошую, це не входило до попереднього аналізу руху «Чесно», який ми сьогодні до вас презентували. Я закликаю вас слідкувати за нашою роботою на сайті, тому що ця робота вже не буде припинятися, ми будемо лише поповнювати список своїх порушників і продовжуємо політичний діалог з партіями, з тим, щоб вони надавали нам інформацію про своїх кандидатів і переглядали списки висуванців. Як би вони не ділилися, все рівно під наш аналіз вони потраплять, чи в одному списку, чи в окремих. А ще, якщо можна, одне питання щодо підкупу виборців, ну, в 2012 році, і гречки, і так далі, зараз на цих виборах, як ви будете слідкувати за цими підкупами, скільки спостерігачів, і чи будете публікувати резонансні про підкупи? Дякую за запитання. Рух «Чесно» не спостерігає за тим, як відбувається там голосування в день виборів, і підкуп виборців ми фіксували за тими даними, які вже було оприлюднено в публічному просторі. Традиційно підкуп виборців фіксує громадська мережа «Опора», яка має свою методологію відслідковування різних методик і адміністративного ресурсу використання для підкупу виборців, і прямого підкупу виборців. За нашими, скажімо, передчуттями, прогнозами, те, що ми зараз бачимо в округах, які ми сигнальчики бачимо, що дійсно підкуп виборців буде значний, і ті кандидати, які руками засівали свої округи, особливо в Центральній Україні, яку оминули криваві події Майдану і війна, там будуть традиційно підкуп виборців, і через брак інформації про зловживання цих кандидатів ми ризикуємо отримати таких народних обранців в наступному парламенті. Тобто, коли буде з'являтися публічна інформація, ми будемо це фіксувати та додавати до профілів тих чи інших кандидатів. Цілеспрямовано підкупом виборцям і такими зловживаннями і порушеннями в день голосування займаються наші колеги з громадянського суспільства, мережа «Опора», Комітет виборців України. Ніно, у мене ще тоді одне запитання. От як цю інформацію максимально ефективно поширити серед громадськості? Тобто, де от громадяни, ну, в нас є громадяни, в яких там не є масовий доступ, наприклад, до інтернету, так? Там люди старшого покоління. От як вони можуть дізнатися про цих небезпечних кандидатів? Чи плануєте ви, ну, я не знаю, якусь ініціативу, бікборди з іменами? Чому от можна політикам, так, в рамках передвиборчої кампанії себе піарити таким чином, а, наприклад, вам про них розказати? Рух «Чесно» буде використовувати всі можливості, які доступні громадським активістам. Робити прес-конференції, спілкуватися в першу чергу з журналістами. Насправді, саме на журналістах, на засобах масової інформації лежить головна відповідальність – донесення інформації до виборців. І головні обов'язки, і головна відповідальність перед їхніми читачами і глядачами. Ми розуміємо, що і опоненти беруть нашу інформацію, використовують проти інших опонентів, але таким чином допомагаючи доносити те, що ми про них нашукали. Ми будемо їхати в регіони, вже почали це робити, і робити презентації на місцях, в тому числі залучаючи політиків і до відкритого діалогу, і брати обов'язки на майбутнє, залучатися до реформ, робити свою депутатську діяльність за кращими стандартами. Звичайно, ми не володіємо такими фінансовими ресурсами, як провідні політичні сили. Крім того, хочу сказати, що з точки зору законодавства про агітацію, ми не робимо прямих закликів не голосувати за когось. Тому що наша діяльність є громадською, не агітаційною. Ми доносимо об'єктивну інформацію. Тому вішати білборди зі словами «не голосуй за такого-то кандидата» ми не можемо, і нам це забороняє законодавство. Я ще додам, насправді, як все це завжди відбувається в громадянському суспільстві, ми робимо все, що можемо, і 24 години на добу. У нас дійсно існує мережа знову таких наших прихильників, людей, які цікавляться інформацією в усіх регіонах країни. І те, що ми маємо на відміну від 2012 року, це таке явище, як автомайдани, які з'явилися майже в кожному регіоні. Зараз в регіонах ми активно співпрацюємо і зі спільнотами місцевих євромайданів, і з громадами, і з учасниками автомайдану. І те, що у нас нове зараз з'являється по всій Україні,
Це мобільні інформаційні групи, які їздять саме в глибинку, їздять саме туди, де немає проникнення інтернету, і пояснюють, чому, в чому була небезпека 16 січня, хто був задіяний в корупції і чому ми маємо усвідомлено голосувати і не маємо шансу більше на помилку. Тобто ми робимо все, що можливо, і сподіваємось на підтримку медіа в цьому. Дуже дякуємо. Дякую вам. Я сподіваюся, що всі журналісти, які тут присутні, вони цю інформацію поширять. Колеги, я нагадую, що з результатами попереднього звіту можна ознайомитися тут. Є матеріали на інформаційній стійці, хто не отримав свій прес-реліз. Будь ласка, дякую. А наш наступний брифінг вже через одну хвилинку.